Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 35 минут в этой студии мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос, и не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Но этот блок я бы хотела начать со следующих срочных новостей. Российские оккупационные войска 53 раза нарушили сегодня режим прекращения огня. С начала суток 41 раз огонь открывали запрещенного Минскими соглашениями вооружениями. Также Россия сорвала экстренное заседание трехсторонней контактной группы в Минске. Я напомню, что Украина созвала заседание для предотвращения провокаций на востоке Украины. Президент Украины Владимир Зеленский же решил отправить на линию фронта представителей Верховной Рады и Кабинета министров. Об этом сообщил секретарь РНБО Алексей Данилов во время брифинга. Он сказал следующее, я цитирую: президент Украины принял решение завтра на линию фронта отправятся представители Верховной Рады, отправляется часть министров, отправлюсь также и я. Буду в тех городах, которые пострадали, где пострадала наша инфраструктура, школы, садик, будет там и вице-премьер-министр Ирина Верещук. И я напомню, что именно сейчас проходит пресс-брифинг секретаря Совета национальной безопасности и обороны Алексея Данилова вместе с министром обороны Украины Алексеем Резниковым, главнокомандующим вооруженными силами Украины Валерием Залужным, а также министром по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Ириной Верещук. И я предлагаю послушать ее прямую речь. Наскільки я знаю, зараз моніторинг проводиться лише за світлового дня. І теж і лише в окремих ділянках, тобто не повністю. Ми очікуємо, звичайно, якомога більшу кількість, тому що нам потрібно, щоб місія СММ ОБСЄ виконувала свою функцію вздовж лінії дотику. Так, ми розуміємо, що вони мають право 24/7 моніторити, ба більше є такий інструмент, як СЦКК. Як ви знаєте, Росія з нього вийшла і досі не планує свого повернення, що свідчить про те, що Росія хоче приховати свої злочини і не хоче чіткого моніторингу, який би показував реальний стан справ, що відбувається на сьогодні на лінії дотику, а також моніторингова місія, яка б мала контролювати, що відбувається на кордоні України з Російською Федерацією. Ірина Андріївна, я перепрошую, дуже коротко, ще одне запитання. Ви як профільний міністр, скажіть, будь ласка, на фоні цієї інформації, що там 10 тисяч рублів вже мають видавати тим, хто переїздить із окупованих територій в Ростов, наша держава якимось чином планує забезпечувати, можливо, масштабний від'їзд на КПВВ, яких ми знаємо працює тільки 2, можливо, будуть автобуси, чи розгортаються якісь штаби, або чи є зв'язок з якимись, не знаю, госпіталями, куди б можна було евакуювати цих людей? Дивіться, у нас є координаційна група, створена між нашим міністерством і нашими міжнародними партнерами. Так, Червоний Хрест, ви знаєте, місія Червоного Хреста, ООН і так далі. Ми маємо план гуманітарного реагування. Ми його затвердили попередньо, безвідносно до того, якими будуть події. Я дуже сподіваюся, що він зараз не знадобиться, але тим не менше ми знаємо, що ми будемо робити, в який спосіб ми забезпечимо, і я казала, гуманітарні коридори, можливості для людей, особливо для жінок з дітьми, так, цивільне населення, яке захоче покинути так тимчасово окуповану територію. І я щиро сподіваюся, що міжнародна спільнота допоможе нам, щоб такі коридори були розширені. Ви праві, зараз тільки одна станиця Луганська працювала як повноцінне КПВВ, і, як ви знаєте, відбувся обстріл. Росія обстріляла наш садочок, тобто безпосередню зону, де є розташоване КПВВ. Для чого це робиться? Щоб залякати мирне населення, щоб навіть цей єдиний коридор не використовувався ними як ймовірний. Тому є величезне питання. Також я хотіла ще додати щодо тих тривожних інформаційних посилів, які на сьогодні є, щодо того, що Російська Федерація зараз під приводом евакуації
забирає дітей. На сьогодні ця інформація перевіряється, але тим не менше забирає дітей з території тимчасово окупованої Донецької та Луганської області і вивозить їх в Ростовську і іншу області. Я хочу відразу сказати, це може бути і мета може бути провокація, як ви розумієте. І відразу хочу сказати, якщо, не дай Бог, щось станеться і Росія в якийсь спосіб буде щось пояснювати, повна відповідальність за те, що зараз відбувається на тимчасово окупованій території, особливо з цивільним населенням, за міжнародним гуманітарним правом лежить на Російській Федерації. Дякую. Не можу так. Телеканал Лайв. Чи звернулася українська влада до міжнародного співтовариства з проханням втрутитись у цю ситуацію в невідкладному порядку і взагалі зупинити ескалацію на Донбасі? Звичайно. Ви ж бачили наше звернення до ООН. Ми звернулися про скликання ОБСЄ на високому рівні, коли Російська Федерація не з'явилася і не знайшла у собі можливості щось пояснити. Ми на сьогодні звертаємось у всі міжнародні інстанції і, як ви бачите, Російська Федерація, яка заперечує свою участь у ескалації на сьогодні, відмовляється брати участь на будь-якому майданчику. Про що це свідчить? Це слабка сторона, це слабкість, якщо відмовляються дати пояснення, надати факти, показати усі ймовірні і неймовірні відео і фотодокази, які б свідчили про те, що, до прикладу, українська сторона порушує режим перемир'я. Цього ж немає. Ми усі факти надаємо, причому письмово, аудіо, всіх можливих джерелах ми пояснюємо, що ми не хочемо провокувати, ми не хочемо ескалації і точно не хочемо, щоб страждало мирне населення. Дякую. Все тоді, да. Дивіться, пані Ірино, ми заявляємо, і це є правда, що ми не будемо наступати, ми будемо політико-дипломатичним шляхом. Багато хто думає, що війна, велика війна може розпочатися, там як Друга світова, там літаки, все інше. Вони ж можуть, допустимо, як у 2014 році навіть своєї території, десь там, не знаю, якимись градами побомбити якісь українські села, там дистанційно, так би мовити. Питання наступне, де та межа, до якої ми не будемо піддаватись на провокації? Тобто, чи не буде так, що вони будуть відкусувати, як кажуть, у нас потихеньку наші території, а ми все не будемо і не будемо піддаватися на провокації? Дивіться, різниця між 2014 роком і 2022, що уже ні в кого немає, як мені здається, питань, у всіх притомних, так, і країн, і лідерів немає жодних питань, хто є агресором, а хто є жертвою. На сьогодні ведеться розвідка, як ви знаєте, так, і аерокосмічна розвідка, і є у наших партнерів та союзників США з Великобританії можливості моніторити, так, проводити усі необхідні аналітичні засоби втілювати в життя щодо фактажу, так, і фіксації, що відбувається на кордоні, що відбувається з переміщенням військ, так, з скупиченням військ і так далі. Отже, не буде так, як було у 2014 році. Ми живемо, коли інформація поширюється так зі швидкістю світла. І тому нічого приховати не вдасться. І злочини Російської Федерації, і щодо цивільного населення, зокрема, не вдасться приховати. Тобто їх стримає те, що ні в кого вже не буде сумніву. А його уже і немає, як ви бачите. Дякую. Только что послушали прямую речь Ирины Верещук, министра по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий. Я напомню, что массовые обстрелы на Донбассе не прекращаются уже второй день. Боевики объявляют эвакуацию в Россию под предлогом наступления. Министерство обороны призывает жителей Ордло не верить фейкам и заявляет о готовности армии защищать Украину. На данный момент известно, что в офисе президента уже дали брифинг по ситуации на Донбассе. Министерство обороны Украины выступило с заявлением: никаких наступлений на Донбассе украинские войска не планируют. На 17:00 пока на востоке Украины зафиксировано 53 нарушения, жертв нет. Министерство иностранных дел Украины заявляет, что Украина не готовит наступление на Донбасс. Боевики, в свою очередь, объявили эвакуацию в Россию, и уже эта эвакуация в Ростов-на-Дону началась. Резников, также министр обороны Украины, обратился к жителям Ордло и
и сказал не поддаваться фейкам, распространяемым российскими пропагандистскими СМИ. С нами сейчас на прямой связи украинский политический деятель, дипломат, экс-представитель украинской политической подгруппы в трехсторонней контактной группе в Минске Роман Бессмертный. Пан Романе, витаем вас. Селям алейкум. Доброго вечера. Пан Романе, на ваш взгляд, что происходит на Донбассе? Можем ли мы уже говорить, что Россия таким образом начала так называемый казус Белли? Для мене очевидно, що ситуація, яка зараз розвивається на окупованій території, вона є продовженням тої інформаційної, дезінформаційної війни і психологічного тиску на Україну, на світову громадськість. І чи переросте, і чи може це перерости, скажімо, в те, що ви називаєте казусом Беллі, я би завжди в цій ситуації розглядав три варіанти, як може розвиватися ситуація далі. Якщо дійсно вдасться під інформаційним тиском зірвати ситуацію, то очевидно, що межі застосування сили в Путіна немає. Він піде на все, що завгодно. Але контроль, мудра позиція, виважена позиція людей, відсутність паніки, особливо з українського боку, не рефлексія, а реакція на подібні речі, продумана реакція, вона не дає сама по собі можливості застосовувати цей варіант. Тому очевидно, що буде обраний варіант, який в ці дні працює, це періодичні провокації з обстрілами, причому вже на сьогоднішній день очевидно, що зоною таких провокацій буде, власне, лінія фронту. Точно так, як і виключено буде застосовуватися система провокацій в діяльності різного роду диверсійних груп. Ну і третє, те, що треба бути свідомим того, що ми постійно будемо піддаватися інформаційному, дезінформаційному тиску, психологічному тиску різного роду. Причому він буде комбінуватися в самих дивних варіаціях. В мене немає сумніву, що ні про яку евакуацію ні з Донецька, ні з Луганська завтра вже ніхто не буде знати. Все це діло потухне, бо навіть ті зв'язки, які на сьогоднішній день мають українські системи з територією Ростовської області, вони говорять про те, що там про це ніхто нічого не знає. І це просто ще одна операція, але тут найгірше, розумієте, що до якого цинізму доходить Кремль. Об'єктом цих операцій стають люди, які живуть на тій стороні. І тому очевидно, що українській стороні треба пропонувати в подібних ситуаціях це евакуацію на українську сторону. Особливо тих, хто поділяє лояльність до української сторони, треба в такій ситуації лібералізовувати систему переходів і давати можливість виходити на українську сторону. І це дуже швидко погасить подібні речі, або принаймні інформаційно про це говорити. Тут треба просто, я ще раз кажу, не рефлексія, а реакція української сторони, яка б давала можливість не розвивати до безкінечності ці брехливі всі сценарії, якими хворіє Кремль, атакуючи психологично Украину и цивилизованную громадскость света. Ну вот сейчас, как говорят многие политические аналитики, наиболее вероятным сценарием является то, что Путин примет обращение Государственной Думы по признанию так называемых Донецких и Луганских народных областей, признает их независимость и, собственно, под предлогом защиты русского населения может попытаться официально ввести свои войска на территорию Донбасса вот в качестве повышения ставок в тех дипломатических баталиях, которые сегодня мы видим, которые развернулись, в принципе, на всей международной арене. Вот как вы думаете, такой сценарий, он вероятный? Путин может признать независимость этих так называемых прокси-режимов республик? З точки зору тих кульбідів, які робив кремлівський режим попередні періоди, він може робити що завгодно. Але ситуація зараз насправді
загнала Кремль і Путіна в дуже вузьку ділянку, дуже вузький шлях. Ну, дивіться, визнавати незалежність цих утворень, а куди тоді подівати 800 тисяч, як вони називають, виданих паспортів російським громадянам. Тобто це насправді громадяни Росії. Тоді нащо ви видавали паспорти, якщо ви цю територію визнаєте суб'єктами міжнародного права? Перше. Друге, він чудово розуміє, як і весь Кремль, з точки зору міжнародного права, цей крок є абсолютно нікчемним. І він не буде не мати ніяких правових наслідків. Третє. Тепер щодо того, що будуть вводити там на основі якихось двосторонніх речей. Справа в тому, що міжнародне право дуже чітко регламентує ці речі. І принципи транспарентності, принципи поширення застосування озброєнь, принципи входження на чужу територію. Що б зараз не робив Кремль, що б не робив Путін, окупований Донбас і Крим – це українська територія. Як би він не називав ці території, Крим чи окупований Донбас, що б він не робив, будь-яке всходження на цю територію військ, озброєння, це є або незаконне про порушення міжнародного права розповсюдження звичайних озброєнь, я вже не кажу там ядерних, або введення військ на цю територію. Як в Криму, так і на Донбасі присутні російські війська. Тобто це окупанти. Звідси, що б не відбулося з рішеннями в Кремлі, це не міняє статус ні цих військ, ні окупованої території Криму, і окупованої території Донбасу. Тобто і з точки зору міжнародного права, і з точки зору національного права, тут все зрозуміло. Власне, відбувається те, про що я вже не одного разу говорив. Кремль руйнує систему міжнародного права і вибудовує для себе паралельну систему, яку він буде торочити, про неї розказувати і так далі. Але за будь-яких умов це ніяк не впливає на правову оцінку територій, які зараз окуповані Кремлем. Я вже не кажу, що це тільки буде погіршувати відносини цивілізованого світу до Кремля. І тут треба чітко розуміти, що дійде ситуація до того, що подібні кроки будуть розцінюватися в тому числі і Вашингтоном, і Брюсселем як ескалація. І рано чи пізно, я переконаний, що це приведе до введення першого блоку санкцій. Навіть без якихось різких кроків і застосування сили. Більше того, якщо навіть це буде зроблено і на територію України зайде ще якась техніка чи війська, це стане причиною навіть вводу третього пакету санкцій проти Кремля. Тому насправді у Кремля зараз вузький фронт для маневрів. Натомість сьогодні і в Києва, і в міжнародного співтовариства є цілий ряд інструментів, які вони можуть використовувати протидіючи цьому скаженству, цьому порушенню всіх основ светового порядку ныне. То есть можем ли мы сказать, что когда Путин выдвинул эти заведомо невыполнимые условия к Североатлантическому альянсу и к НАТО, он в принципе не рассчитывал на такой ответ, на такой консолидированный ответ Запада и на такую помощь Украине, что вот получится такой обратный эффект? Ви вдарили в десятку. Я глибоко переконаний, що Кремль був переконаний в тому, вибачте за тавтологію, що Європа розсиплеться в позиції, що позиція Вашингтону і Брюсселю не буде співпадати, що НАТО не зможе скоординовано реагувати по силовому компоненту. Тому що на той момент стосунки Вашингтона, НАТО, в Парижу, Вашингтона в питаннях НАТО, вони були дуже складними. Я вже не кажу Берлін, Вашингтон. Ситуація підігріта Північним потоком явно давала якісь аргументи і надії Кремлю. І тому були висунуті ці ультимативні вимоги, які очевидно, що не можуть бути виконані, тому що вони порушують основи світового порядку на сьогоднішній день. Але на що б я особливо звернув увагу? Ситуація, я би сказав так, трек і оцей портфель війни на Донбасі і ситуація з ультиматумом, їх не можна суміщати.
Власне, що зробив Кремль? Він навмисне погодився на продовження діалогу по Донбасу для того, щоб сумістити ці речі. Це один з інструментів шантажу. І не випадково, запустивши цей процес, після декількох зустрічей радників, лідерів нормандського формату, почались обстріли. Це закономірність. І, власне, я про це попереджав, що як тільки ви це зробите, з одного боку, Кремль спочатку почне говорити, подивіться, ми ж ведемо розмови, а потім буде шантажувати українську сторону, використовуючи силу. Не було таких за ці, вже скоро буде 8-й рік, періоди, щоб чи групи зустрічалися, чи радники, там, чи міністри закордонних справ, і перед тим не було подібних обстрілів. Це те, що Кремль використовує як складову свого тиску. А в нинішній ситуації він ще й розбрехався так, що це українська сторона щось там спланувала, що вона хоче щось робити. Я вам скажу так, як на мою позицію, погані ті штаби, які таких речей не планують. Але у будь-якій ситуації просто треба не рефлексувати на заяви подібні Кремля, а реагувати продумано, реагувати таким чином, щоб на відсіч давати відмах. Причому, от в нинішній ситуації, коли Кремль фактично знущається над людьми, які живуть там, ганяючи їх, оце з Донецька на Ростов зараз, потім назад, тим більше, що там залишилося не так багато населення, і воно не збирається покидати ту територію. Більшість того, воно чудово розуміє, що принципи, які поділяє Україна як держава, вони знаходяться за межею речей, там, війну з цивільним населенням, обстріл цивільного населення і так далі. Подивіться, як українська сторона реагує навіть на одиночні обстріли, які ведуться із кварталів. Якщо навіть контрбатарейні установки фіксують такі обстріли, українська сторона не відповідає по жилим кварталах, з яких з гранатометів крупнокаліберних б'ють окупанти. Тому тут все зрозуміло. І при такій ситуації важливо, я ще раз кажу, спланована, скоординована реакція, яка, по-перше, не давала можливість розгортатися якомусь психозу. Тому що для Кремля зараз головне – це довести українське населення до стану депресії, щоб воно було рознервоване, щоб воно панікувало і так далі. Важлива це упорядкованість. Для цього треба чимало попрацювати українській владі, для того, щоб кожна людина знала маневр на будь-який випадок. І ще одне. Я би все-таки рекомендував все менше і менше урядовим безпековим чиновникам говорити так, буде напад чи не буде. Треба говорити про те, Україна готова до такого варіанту, до такого. Для того, щоб бути готовим до першого варіанту, зроблено перше, друге, третє. Для другого варіанту перше, друге, третє. Бо війна і мир – це не гадання на кавовій гущі, це не сума аргументів. Це речі, або ти себе можеш захистити, і ти до цього готовий, або не можеш захистити. І тільки так люди або тобі довіряють, або не довіряють. То есть можем ли мы сказать, что даже если Россия на территории Донбасса попытается осуществить некую провокацию и преподнести это в своих пропагандистских СМИ, что, дескать, Украина наступает на Донбасс, то в принципе, мир уже в это не поверит. И Байден, Джонсон, то есть западные страны, уже заявляя о том, что Россия может сделать, может осуществить такие провокации, в принципе, уже переиграли Путина. З моєї точки зору, я навіть не сумніваюсь у тому, що європейська еліта, європейський естеблішмент вже абсолютно чітко розуміє, хто є хто в цій ситуації. З чим ще є проблеми? Є проблеми з обивателем, який знаходиться під пресом Russia Today, цього брехуна російського, і вони просто настільки пресують свідомість людей своїми брехливими повідомленнями, що вони не дають можливості людині рядовій сформувати свою позицію. Тепер ще одна річ, яку треба чітко розуміти. Територія лінії фронту з точки зору будь-яких дій агресивних, вона
не піддається її, скажімо так, силовому тиску. І це прекрасно всі розуміють. Тому будь-які провокації, які будуть там відбуватися, вони вже настільки відрежисовані з точки зору реакції української сторони, що навіть якщо такі кроки будуть, в правдивість того, що буде брехати Кремль, уже ніхто не повірить. А зробити будь-які кроки за межею лінії фронту, це буде одразу видно. І з точки зору розвідувальних систем, супутників і так далі, що буде ще гірше з точки зору усвідомлення того, що відбувається, навіть на рівні підготовки. Тому що на сьогоднішній день не встигає Кремль там зробити крок, як це одразу світиться. Тобто, насправді, на сьогоднішній день ситуація така, що я переконаний, що терпіти оце це знущання, яке Кремль зараз починає над світом, чи продовжує, довго не будуть. Рано чи пізно оці всі путінські нервотрьопки, вони завершаться тим, що санкції будуть вводитися, і об'єм їх буде зростати. І навіть ті, хто сумнівається в Європі, там вони будуть прекрасно розуміти, що головною загрозою миру і безпеки сьогодні в Європі є і в світі, є Росія, є Путін. І дуже важливо, щоб весь оцей накал брехні, щоб він не приводив до паніки. І тут робота засобів масової інформації, робота посадових осіб, донесення правдивої інформації є супер і супер важливою. Причому це треба робити і відкрито публічно, і закрито. Треба спілкуватися в закритому режимі чиновникам, з журналістами. На сьогоднішній день, як ніколи, є необхідність діалогу між державною системою і тим, хто може донести. Бо не кожен чиновник може розказати так, що його почують. Але авторитетних журналістів, опозиційні засоби масової інформації слухають, до них їх бачать, їх чують, до них прислухаються, і це дуже важливо. Тому так необхідно, щоб питання внутрішніх речей були дискутивними, але не конфронтаційними. І тут дуже важлива поведінка і консолідація влади навколо організації протесту, організації протидії зовнішній агресії, а не розборок всередині держави. И, пане Романе, мне бы хотелось, чтобы вы прокомментировали еще одну новость для наших зрителей. Сегодня в Уайт-хаусе заявили, что Джозеф Байден, президент США, выступит с обращением в 23:00 по Киеву в связи с ситуацией вокруг Украины. Чего ждать? Что это означает для нас? Ведь это второе уже обращение за эту неделю. Те, що робить на сьогоднішній день Білий дім, він поступає абсолютно правильно. Це так звані інформаційні упереджувальні кроки, або їх називають ще інформаційними превентивними атаками. В такий спосіб вони збивають можливі варіанти розвитку подій. І якщо, зверніть увагу, якщо раніше це робили New York Times, Washington Post, BBC, CNN, Fox News, то сьогодні, як тільки Вашингтон отримує таку інформацію, з нею одразу виходять або міністр закордонних справ, державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен, або виходить хтось із Центрального розвідувального управління на рівні, скажімо, заступника, які проводять закритий брифінг, або вдруге вже буде говорити, якщо буде говорити, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Це дуже важливо, тому що, по-перше, це визначає значимість ситуації для Вашингтону. Це по-перше. По-друге, це не дає можливість на ранок між прихильниками республіканців і демократів в американській пресі влаштовувати дискусію. Бо ви зверніть увагу ще й на таку річ. Демократична держава, якою є Сполучені Штати Америки, демократичні засоби масової інформації, вони теж борються за свого читача, свого глядача. І тут Fox News дав одну інформацію, зрозуміло, що BBC, CNN дасть іншу, ще гарячішку. Бо кожен хоче пекти пиріжки, які будуть споживатися. Тому в такій ситуації для того, щоб не додавати зайвого психозу і цього депресняку на суспільство, то краще, щоб посадові особи це робили. І уже з півроку, як
ключові фігури в Вашингтоні коментують перебіг подій. Ситуація дійшла до того, що треба і президенту брати участь у цьому процесі для того, щоб не породжувати хвилю, яка буде додавати тільки резонанс суспільний психоз и суспільні протиріччя. Дякую вам дуже, пане Романе. Чохсагол, что наше время подключились к нам в эфир и ответили на наши вопросы. Роман Бессмертный, дипломат, украинский политический деятель, был с нами на прямой связи. А я, к сожалению, вынуждена с вами прощаться. Но вы оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через 5 минут эфир продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. Наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях. Я желаю всем хороших выходных. Оставайтесь первым крымско-татарским. Көрішкен жарқаташлар.